Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Приємно вас знову вітати у чарівному світі вечірньої казки. Привіт, друзі! Привіт, привіт, малята! Мяу! Сьогодні, мої любі, ми продовжимо говорити за національні символи. І цього разу ми поговоримо про таку чудову рослинку, як барвінок. О, барвінок, точно, я його знаю. Це такі синенькі, дрібненькі квіточки, якщо я не помиляюся. Ні, Юля, ти все правильно говориш, так. І ще цей барвінок, він росте дуже дрібнесеньким, малесеньким, низько при землі. І хто забув, як він виглядає, то я можу нагадати. Має коротеньке зелене стебельце і сині квіточки. У народі його ще називають і бирвінок, а також тризіллям. Друзіллям? Я теж бачив барвінок, а? Моя бабуся постійно його саджає, він такий красивий, мені так подобається. Друзіллям? А може він якийсь чарівний? Ну так, Юлі, напевне є у нього якась чарівна сила. Адже у нашого народу він дуже часто використовувався у різних обрядах, зокрема у весільних, тому що був символом життєвої радісної сили та скромності. Я знаю. Барвінок вважають символом вічності, а? Правильно? І це також, кицику, так. А ще 5 його пелюсточок, які він має, також були символічними. Кожна пелюсточка означала певну засаду щасливого сімейного шлюбу. Наприклад, перша означала красу, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагоду, а п'ята – вірність. А ще барвінок вплітали завжди туди, що пов'язано із вічністю. Наприклад, до свічки новонародженої дитини або до свічки молодят. А, правильно? Так, кицику, я згадую за це, тому що барвінок, я ж кажу, використовували в дуже багатьох обрядах. Це для того, щоб дитина росла щасливою та довго-довго жила, правильно? І щоб молодята ніколи не розлучалися, а? Звісно ж, кицику. Ого, який цей барвінок корисний. Прямо якийсь шарівний, а? Взимку холодно, а він усе одно зеленіє. От про вічно зелені дерева я чула. Ялинка, сосна там. А от про вічно зелену рослину ще ні. Ну от бачиш, Юлю, ось такий він у нас. Сміливий, сильний, витривалий і красивий. Не дарма ж його народ співав у багатьох фольклорних творах. Я навіть одну чудову легенду про нього знаю. Але розповім її вже вам після мультику. Тож насолоджуємося переглядом, друзі. Давайте. Того воронячого царя. Поділися шматком хліба з голодним. На, їж на здоров'я. Ой, холодно. Замерз. Що ж, давай зігрію. А куди ти йдеш? Та от шукаю воронячого царя. А, невже заблукав? Угу. Ех ти, та ось же його палац. Але запам'ятай,
щоб у тому палаці не діялось, ні у що не втручайся. І ні до чого не торкайся, бо пропадеш. Без діла блукаєш, чи діла шукаєш? Прийшов до воронячого царя вола забрати. Проводь! Спасибі. Я тобі не допоможу, загинеш. Хочу нагородити тебе, Іванко. Бери, що забажаєш. Мені твого не треба. Віддай краще нашого вола. Он ти який. Гаразд. Довго я шукав такого, як ти. Ну що ж, Віко, ми чекаємо від тебе історію про Барвінок. Так, мені теж про нього хочеться більше дізнатися. Отож, слухайте уважно. Давним-давно жили собі чоловік з дружиною. Жили вони у любові та злагоді. І народився в них синочок. Назвали вони його Баром. Ріс цей синочок дуже швидко і виріс красивим парубком. Дуже багато дівчат хотіли з ним одружитися. Але він мав на прикметі лише одну. На нещастя закохалася у нього одна дівчина, мати в якої була відьмою. І от Бар знехтував її коханням та посватався до іншої, яка йому подобалась. І звали цю дівчину Вінка.
От уже батьки готуються до шлюбу, молоді щасливі, готуються піти до церкви. І тут раптом з'являється ця дівчина з своєю матір'ю. І, на нещастя, мати промовляє якесь прокляття, осипає їх чорним зіллям, і молодих як не було. Гірко плакали гості, гірко плакала мати, хотіли спіймати саму відьму, та вона змахнула руками і полинула у небо чорним вороном. Хотіли спіймати її дочку, та та теж змахнула руками і полетіла в небо сірою галкою. А мати Барова гірко плакала на тому місці, де стояли колись молоді. І от сталося диво. З-під землі виросли зелені паростки з дрібнесенькими блакитними квіточками. Людям вони так сподобалися, що вони і назвали їх на честь молодих Бара та Вінки Барвінком. З того часу ця рослина і тулиться до осель та до людей, а молода дівчина завжди вплітає цю рослину у свій весільний вінок. Дуже сумна, але прекрасна легенда. Правильно, а я вважаю, що ті закохані, вони не померли. Вони просто перетворилися на квіти. Правильно? Я думаю, так, Кицику. О, а наша чарівна скринька теж хоче щось додати. Давай подивимось, що ж там такого. Ану, Юлю, дістань. Яку вже премудрість вона нам підготувала. Барвінок на вінок, а полин на віник. От бачите, навіть наш народ у своїх прислів'ях та приказках показував традицію використання тієї чи іншої рослини. Барвінок плітали в вінок, а з полина робили віники. І між іншим, друзі, хочу нагадати вам ще одну річ. На цих вихідних, а точніше у неділю, 28 червня, буде свято одного з найголовніших державних символів – День Конституції. Саме цього дня, 1996 року, і була прийнята Конституція України. І, між іншим, це єдине державне свято, зафіксоване в ній самій. Але, мої любі, ми за свята згадали, за національні символи поговорили, час нам і відпочивати. На добраніч вам, солодких та казкових снів! На добраніч, малята, чудових, причудових вам снів! Бувайте, малята, мурмяу!